На Авдіївському напрямку зараз спостерігається менша інтенсивність бойових дій у порівнянні з тим, що тут було раніше. Відтак, за минулу добу ворог 5 разів намагався атакувати в районах Авдіївки, Тоненького та Первомайського. Однак безрезультатно, окупанти були змушені відступити з втратами. За словами начальника тамтешньої МВА Віталія Барабаша, зменшення інтенсивності боїв пов'язано з тим, що ворог готується до нової хвилі наступу на Авдіївку. Він зазначив, що окупанти продовжують стягувати на цей напрямок дуже багато особового складу і техніки. За його оцінками, наразі в районі Авдіївки ворожі угруповання вже перевищило чисельність у 40 тисяч осіб, про яку заявляли українські розвідники. Він зазначив, що незабаром ворог розпочне чергову хвилю атак на населений пункт та позиції українських воїнів. За словами військового глядача Олександра Мельника, ситуація на цій ділянці фронту доволі критична, а зниження інтенсивності обстрілів і атак може також бути пов'язане з погодним фактором. Він зауважив, що якщо оцінювати інтенсивність ворожих авіаційних ударів, то великою мірою на них можуть впливати погодні умови, адже зазвичай восени в кращому випадку третина днів є несприятливими для польотів авіації. В той самий час російські окупаційні війська вже нібито підійшли до Авдіївського коксохімічного заводу, після чого він фактично став сірою зоною. Про це розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. В той самий час він підкреслив, що окупанти не контролюють Авдіївський коксохім. Українські захисники постійно завдають по ньому ударів, не даючи окупантам розмістити там позиції. За словами Коваленка, зараз для росіян важливо перерізати залізницю і вийти на правий бік від неї. Звідки відкриваються два напрямки в північному секторі. Варто зазначити, що саме це підприємство досить серйозно було укріплено за ці роки і являє собою фактично фортецю. При цьому важливо ще розуміти, що працює досить злагоджена логістика. Російські окупанти, зводячи себе в міські бої, тільки підписують собі смертний вирок. Думку оглядача, сам процес боїв у місті буде дуже тривалим. Він не виключає, що бої в районі Авдіївського коксохімічного заводу можуть бути відволікаючим маневром з боку окупантів. Натомість основні зусилля окупанти продовжуватимуть робити на флангах – на північному і на південному, просуваючись до Степового, Тоненького та у спробі взяти в оточення Авдіївку, перерізати трасу 0542. Однак усі спроби ворога закінчуються лише провалом та шаленими втратами. Зокрема, в районі Красногорівки українські військові за допомогою FPV-дрона знищили російську установку УР-77 «Змій Горинич». На кадрах робота бійців механізованого батальйону 1-ї окремої танкової сіверської бригади. Після ураження спершу установка почала горіти, а потім у неї здетонував боєкомплект. Російські загарбники, як можна побачити в окопах, лише спостерігають за тим, як їхня установка починає палати, а після цього було досить ефектне фаєр-шоу, коли у неї якраз і здетонував боєкомплект. Згідно з даними порталу ОРІК, всього з початку повномасштабної війни в Україні російські окупаційні війська втратили 13 «Зміїв Гориничів». З них було 5 знищено, ще 2 покинуто і 7 затрофеєно бійцями ЗСУ. УР-77 «Метеорит» – радянська машина розмінування, створена на базі САУ-2С1 «Гвоздика». Призначена для створення проходів у протитанкових мінних полях під час бою шириною до 6 метрів та довжиною у 80-90 метрів. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту воїни ЗСУ знищили 538 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1126 вогневих завдань. Як результат, було знищено 46 одиниць військової техніки. Зокрема, 8 танків, 12 бойових броньованих машин, 5 артсистем, 1 важку вогнеметну систему ТОС-1 на Санцепьок, 1 самохідний зенітно-ракетний комплекс БУК, 8 безпілотних літальних апаратів та 10 автомобілів. Таким чином, втрати Росії в Україні з початку війни перевищили 300 тисяч військових. Ймовірно, ювілейним знищеним окупантом міг виявитись саме герой цього відео, яке було знято на Авдіївському напрямку. На кадрах наш мінометник влучно поцілив по ворогу. Як результат, був, ймовірно, знищений саме 300-тисячний російський загарбник.
А за даними Інституту вивчення війни, РФ кидає у м'ясні атаки під Авдіївкою піхоту з підрозділу «Шторм-З». За їхніми даними, ці штурмові загони часто знищуються після кількох днів активних дій. Вони в середньому втрачають від 40 до 70% особового складу. Зазначається, що ці підрозділи часто вводяться в бій до проведення розвідки або встановлення зв'язку із сусідніми підрозділами, що призводить лише до ще більших втрат. Як результат, це призвело до того, що російське командування фактично сточило під нуль загони «Шторм-З». Про це у своєму телеграм-каналі написав один з інструкторів цих підрозділів. За його словами, високі втрати пов'язані з низкою факторів, зокрема відсутність належної підготовки, проблеми з артилерійською підтримкою штурмів та відсутністю евакуації поранених. Таким чином, за останні два тижні на цій ділянці фронту РФ втратила майже 13 тисяч солдатів. Про це повідомляє телеграм-канал «Досьє Шпигуна». Зазначається, що дані були отримані від російських контрактників, які перебувають на Авдіївському напрямку. За словами співрозмовника, лише 20 жовтня втрати склали вбитими 113 осіб, пораненими 169, а зниклими безвісти 44 окупанти. Відтак, 114-та окрема мотострілецька бригада, що дислокується у тимчасово окупованому Донецьку, цього ж дня втратила вбитими 89, пораненими 205 загарбників. Перша та 15-та окремі мотострілецькі бригади 61 бійця. Варто зазначити, що вище перераховані не всі підрозділи, а лише ті, з ким вдалося зв'язатися адміністратору каналу. Зазначається, що для підтримки боєздатності підрозділів сюди на постійній основі перекидають особовий склад з Куп'янського напрямку. Я нагадаю, що загальна мета російського наступу на цьому напрямку – це оточити Авдіївку з півночі та півдня, з Красногорівки та Водяного, а також намагаючись атакувати в лоб з району Крутої Балки. Приблизно за такою ж схемою окупанти брали Солидар та Бахмут. За словами військових аналітиків, російська армія вкотре заточила зуби в Авдіївку, втративши велику кількість особового складу. Цілі захоплення міста можна виділити дві. І одна з них безперечно військова. Авдіївка – це одне з найближчих до Донецька міст і перебуває під контролем ЗСУ, що створює труднощі для російських окупантів. По суті, вся Донецька область – це агломерація, в якій одне місто перетікає в інше. Біля Авдіївки знаходиться Ясинувата, де розташований потужний залізничний вузол. За 5 кілометрів від міста також є Донецький аеропорт, а трохи далі окупована Горлівка. Таким чином, перебуваючи в Авдіївці, українські військові можуть тримати під вогневим контролем одразу кілька стратегічно важливих для росіян пунктів та логістичних вузлів. Ще одна мета політична. По-перше, в Росії наближаються вибори, на яких нинішній президент Володимир Путін хоче продати росіянам свою особисту перемогу. Бахмут, який захопили вагнерівці, не особливо підходить під цю роль через конфлікт між Міністерством оборони та екс-ватажком ПВК «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Сергію Шойгу та, відповідно, Путіну необхідно показати свої досягнення. І Авдіївка, якби це дивно не виглядало у розрізі ще минулорічних амбіцій, зараз цілком підходить. Незважаючи на чисельні спроби захопити місто, росіянам це так і не вдалося. І на це є низка причин. Перша – потужні укріпрайони, які обороняють ЗСУ. В Авдіївці знаходиться коксохімічний завод, а це масштабна споруда з бетонними стінами та безлічю підземних ходів. Багато українських військових перебуває тут з різними перервами 2014 року і чудово знають свою територію. А тому так добре тут тримають оборону.